Кажется, сьогодні переживає свята перемінення Пана. А чим має просити подчас этой святой мши, как Бог закрови переменил наше сердце, как мы могли наблизиться еще на один крок до добра. Святую мшу спробую за померлых Ядвига, Феликс, Владислав, Станислава, Зигмунд, Ян, Анна, просячи для их радость життя вечного у Володарстве Небесном. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогу нам, и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, ушибком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу наисвятейшую, за всякий Панну Марию, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу. А на землі суботу, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодатный небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Владыку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моление наше, який сядеш на
у славным переменении Твоего одинородного Сына Ты подтвердил таємницю нашей веры свечением Майтея и Илии, показал хвалу, якая нас, Твоих усыновленных детей, чекає. Учені, как ми завсёды слухалися Твоего милованого Сына, и разом тим могли отримать вечную спадщину, як и с Тобою живее благодарить приятности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Даніеля. Я бачу, як ставили трони, и стародавний сел. Оденье Агоны было белое, як снег, а волосы на голове Агоны, як чистая волна. Трон Агоны был, як полымя огню, а колы, як палаючий огонь. Огненная рака разливалась и вытекала от его тысячи служили ему. И 10 000 десятков тысяч стояли перед ним. Суд сел, и разгорнулись книги. Бачу я у ночных визерах. Вось разом с облаками небесными и шел ніби Сын Человечий. Наблизился он до стародавнего, и был подведен до его, и дадено ему было влада, и гонор, и владарство, и все народы, племены и мовы служили ему. Влада Агоны, вечная влада, якая не одымается, и владарство Агоны не будет знищено. Это Слово Божие. Пан найвищий, владарить на усьо землі. Пан найвищий, владарить на усьо землі. Пан владарить, нехай радуется земля, нехай веселятся шматликие выспы, в облакрытии права пол его, справедливость и право основа его на трону. Пан найвищий, владарить на усьо землі. Гори, як воск, розтопиться перед обличчям Пана, перед обличчям Пана всьої землі. Небеса обвещают Его справедливость, и все народы бачат Ягоную славу. Пан найвищий, владарить на усьо землі. Бо ти, Пане, найвищий на усьо землі, вельми звеличаний над усіми богами. Пан найвищий, владарить на усьо землі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия по Матфея. Хвала Тебе, Господи. В той час узяв Єсус Петра, Якуба і Яна, брата Ягоного, і повел їх одних на високую гору, і переменився перед ними, а обличчя Ягоне зазяло, як сонце, і одіння Ягоне стало біле, як світло. І ось з'явилися їм Мойсей і Ілля, і розмовляли з ним. Петр сказав у отказ Єсусу: «Пане, добре нам тут бути. Коли хочеш, я зроблю тут 3 шатри. Один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Коли ён ще казав, світле облако огорнуло їх. І ось голос з облака сказав: «Гэта син мой умилований, якого я уподобав, його слухайте». Почувши гэта, вучні упали лицом і вельми спалохалися. А Єсус подійшов, докранувся до їх і сказав: «Устаньте і не бойтеся». Коли вони узняли свої очі, нікого не убачили, окромя одного Єсуса. І коли сходили з гори, Єсус загадав їм, кажучи: «Нікому не кажите про гэта бачення, покуль Син Чоловічий не воскресне з мертвых». Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Сьогоднішнє Божє Слово нас у першій черзі накеровує, як ми могли перемінитися. До этого нас захвачує сьогоднішнє свято, яке ми в Костелі переживаємо. Але чим з'являється ця переміна, як ми маємо міняти своє життя, дякуючи чому? Усьо вельми добре прозвучало у сьогоднішній Євангелії, а так само могло прозвучать ще в одном читании у апостола святого Петра, который так само пишет другий лист и говорит про это вельми докладно. Ён атрымаў ад Бога Айца пашану і славу, калі ад велічнай славы да ягонай сышоў такі голас: «Гэта мой сын умілаваны, якога упадабаў я». І вы самі чулі, як гэты голас доносился з неба, коли близ им на святой горі. Это первая речь. Да також у нас есть мощнейшее пророческое слово. И докладно то же самое мы прочитали в сегодняшней Евангелии поводле Матфея, прочитаем такое самое Евангелие поводле Марка и поводле Луки. Те самые слова, которые теперь прозвучат. Коли Петр убачив, що відбувається на горі, убачив пророків, упав і почув голос з неба. Коли ён ще казав, світоч облака огорнуло їх, і ось голос з облаку сказав: «Гэта син мой умілований, якого я уподобав, його слухайте». Та дякуючи чому ми маємо міняти своє життя. Видите, не звертали уваги на это, ніколи, скільки читав эту Євангелію, але зрозумів одно, коли приготовився до сьогоднішнього казання, так як у читанні апостола Павла, Петра, пробачте, коли ласка, так само і у Євангелії сьогоднішнє говорить, що ми маємо мінятися, дякуючи чому, слухайте його, дякуючи Слову Божому. Докладно, тут это звучить, это Слово Божие. Это мой сын умилованный, його я уподобав, його слухайте. Слухайте Єсуса Христа. Чим є перше слово? Воно сьогодні різне має сенси в житті. Хтось говорить вельми прихоже, як собі здобути якийсь народ. Хтось говорить вельми мудро, як показати, що мудрий. Хтось може словами вельми прихоже гуляти у театрі, бути добрим актором і так далі, і так далі. З чим є Слово Боже? Слово Боже не з'являється словом актера якогось. Слово Боже не говорить про мудрость, щоб показати, який Бог є мудрий. Слово Боже є на це,
как мы свое життя переменили. И на это есть сегодняшнее Божье Слово. Не только сегодняшнее Божье Слово, вся Евангелие. Мы, может, сегодняшнюю Евангелию чуем неоднократно. Вот так само подчас Адвенту, подчас другой недели почуем, как Иисус ходит на гору, и так само будем чуть эту Евангелие. Иисус пошел на гору и переменился перед апостолами своими. На что он переменился? И мы часто говорим, как дать им надежду. Но так справедливо у правации до святой имши. Мы это почуем, что Иисус Христос переменился в правации, как дать надежду и умазывать апостолов тем, что они убачат Иисуса Христа на крыше. Але чи это переменение Иисуса Христа перед апостолами, оно им помогло? Нет. Оно может подняло их какую-то эйфорию в эмоциях. Мы можем навернуться до Пана Бога и кахать Пана Бога в эмоциях. То есть, например, выбирается на якусь пилигримку, вот на пилигримце, все спевают, все робят одно, все молятся разом, все думают над тем, как дойти до цели. И перед целым гуляют часто эмоции. Человек не думает, где он будет доброго в их руке. И доброго в руке. А верит, что вернется этой эмоции с 2-3 дней в хате падут. И все, что постановил, верное эмоционное постановление было, его ветер развеял, его полетит кудись. И вернемся до звичайной речистості, той, якою ми перебуваємо, наших справ і проблем, які ми маємо. Ісус Христос говорить, апостоли так само сьогодні не переменилися. Нет, вы думаете, что они убачили Иисуса Христа и не переменились? А как вы убачили Иисуса Христа, когда теперь целились? Такі справи. Що, подивіться мені, подивіться, що це я. Чи ви поміняли своє життя? Може на день, на два. Ну, може на місці хтось більше. Ну, я б, може, на інфаркт помог, як Ісус Христос бачив. Хто його відає, як це реагував. Але, чи ви життя поміняли? Ні. Ви сказали в Еуфорії, що бачили Ісуса Христа. А наше життя поміняли, це одна завість. Одна завість. Апостоли бачили Илью, Моисея, и свое життя не поміняли. Упали на тварь. Упали с полохались. Иисус Христос, не бойтесь, говорите, дякуючи Слову Божьему. Мы сегодня в молитве, перед коллекцией так званой, так само читали это Слово Божье, что дякуючи Слову пророцкому. Дякуючи Слову. Слово Божие, оно пророцкое Слово. И сегодня, хоть мы эту Евангелие чуем неоднократно, нам выдается что? Кто из нас может сказать, что уже ходит, не ведаю, 10 годов в костёл, может, Пасху прослухали ту самую Евангелию 40-й раз, скажи, я уже не знаю на память. Может, кто-то ее читает кожен день в хаті. Мог би стати тільки прорицтвателем Божим. Але чи це слово має ми рецитувати? І воно має перемінити наше життя. І хоч воно те саме, але не міняє. Ми його чуємо вже сотий раз, але не міняє. Чому? Бо ми вчора мали однієї тяжкості, сьогодні маємо другої тяжкості і клопоти. Ми вчора мали радость, сьогодні маємо смуток. І це Слово Боже нам допомагає. Апостоли, що? Ну, порівняно, упали за страхом смуток. Чули голос Божий, але його не зрозуміли. Але який голос Божий докладно сказав, слухайте Його, слухайте Його, слухайте Ісуса Христа. А Ісус Христос є сьогодні у Слові Божому. Виконуючи у світі святарську місію Христа во урочисте сперемінення Пана, вознесем до Бога наши молитвы за всех людей. Молимся за Христовый костюм, как он, обвещаючи Божие Слово и уделяючи святые сакраменты, переменял свет и людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как его служение показало людям величь любови Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які щиро шукають правду, как Христос освятил бляском своего обличия. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, как у своїм житті я набрала приклад со святих. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх померлих, как Бог дозволил им радоваться вечным життям в Его володарстве. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых из наших семей,
Особливий спосіб доручає святої пам'яті Ядвіга, Фелікс, Владислав, Станислава, Зигмунд, Ян и Анну, как добрый Бог принял их в володарство небесное. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само об уратовании свету от эпидемии, виденций хворых, лекаров, супрацовников службы охраны здоровья и запомерных этой страшной хвороби. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Об новых святых покликаниях до службы святарской и законной, как не браковало тех, кто будет раздавать хлеб Пана. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай нас и учини, как мы, служачи Тебе чистым сердцем, могли завсёды радоваться Твоей допомозе. Раз Христа Пана нашего. Амінь. Наклоніся до моїх очей і убачу, наклоніся моїх устах і промовлю прославлення, наклоніся моего серця і очисти. Дай Твой Дух Святый наполняй меня, доклонися до моих очей и убачу, доклонися моих устах и промолвлю прославление, доклонися моего сердца и очисти. Дай Твой Дух Святый наполняй меня. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу Яхвяну принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме Ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Боже наш Отче, освети принесенные нами прославное переменение Твоего Сына и очисти нас от груду грехов светлом Его славы, яки живей и владарит на веки вечные. Укору сердце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, Всемогутny Wieczny Boże, праз Христа Пана нашага. Ён даў бачыць сваю хвалу выбраным сведкам, а Яго цело, падобнае да нашага цела, зазяла надзвычайным бляскам. Такім чынам Ён умацаваў сэрцы вучняў, каб не паддаваліся спакусе крыжа, а усяму касцёлу, які з'яўляецца яго містычным целам, даў надзею, што усе яго верныя дасягнуць хвалы, якою зазяў сам Езус, галава касцёла. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, воссоздана вышиня, благословленный Твой, кто приходит у меня, Пана, воссоздана вышиня. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просім Цябе, освяти гэтыя дары насолью Духа Твайго, как яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі,
узял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням кажучи: Вярыйcie i jeszcie z tego się, bo to już ciało moje, jako je za was ludzie wydam. Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich. Znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom każąc: Wierujcie i picie z się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zawietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твое преступление. Wspominający śmierć i z mертwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zwolnienia, dziękując, że to uczynił nas wolnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, aby всех nas, przymających ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał w jedno. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonalnia w любови razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, jakie pasnują nadziei na uwaskreszenie i про всех, kto w Twojej łasce wyszedł z tego światu i dozwolił uważać światło oblicza Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad uświętami, jak my zasłużyli udziału życiu wiecznym w jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panną Maryją, ze świętym Józefem, jej obratnikiem, ze świętymi apostolami, ze świętym archaniołem Michałem, aniołami, świętym Janem Pawłem II, siostrą Faustynę, błogosławionym księdzem Bronisławem Markiewiczem i всеми świętymi, jakie z prawdziwą podawali się Tobie, aby z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystus, Chrystowi u Chryście, Tobie Boża Ojcze Wszechmogący, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, razu się jak i wieczny ja. Молимся до Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, который есть у небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего zła, daj łaskawa uspokój dni nasze, da pomoże nam miłosierdzie Twojej, jak byli zawsze wolni od grzechu i zachowane wszelkiego niespokoju, szatali wspomnienie szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. По Твоему
Словом Твоим. Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костола Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою. Бараху Божий, який дариш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Бараху Божий, який дариш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Бараху Божий, який дариш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний я на вечерю Його. Пане, я не вартий, как Ты угощал до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Небесный Отче, таємниці перемінення Ти показав нам хвалу Твоего Сина, ученикам Евхаристичних служителей, які ми прийняли, допомог нам стать да Його подобні, раз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. І з духом Твоїм. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Amen. Життя в субботої Христа. Дякуємо Богу. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай его знищиш, Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь где-то Шамана и інших злых духов, які нас будуть смерть по свете. Аминь. запам'ятових наших близьких, наших Сергія, Сергія Лятвіка, Фелікс, Владислава, Станіслава, Зигмунд, Ян, Анна. Ангел Панський звездавав Панні Марії. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты женщинами и благословленный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Бось я, слуга Панськая. Нехай не станется погоды Твоего слова. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты женщинами и благословленный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Слово сталося тілом. И воцарилась между нами. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты женщинами и благословленный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Молися за нас, Святая Богородица. Оставься блудными обетованием Христовым. Молимся. Всемогутный вечный Боже, просим Тебя, улив наше сердце Твою ласку, как бы познавши бразанерское звествование уцеловления Христа, Твоего Сына, праз муку Его и крышку недоведенные до хвалы воскрешения, праз Христа Пана нашего. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была скорбе, Тебе и на веки вечные. Аминь. Добрый Jezu, nasz Panie, Дай им вечное спасение. niechaj odpoczywają w uspokoju wiecznym. Аминь. Святий Боже, Святый мощный, святый всемогутный, змилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый всемогутный, змилуйся